На сьогодні в області 19 діючих об'єднаних територіальних громад. Після децентралізації вони отримали безліч можливостей, і в той же час практично кожна з них регулярно стикається з проблемами, вирішити які самотужки в юридичній площині на місцях важко – від енергозбереження до найгострішої – земельної. Наприклад, в громадах мало спеціалістів, які можуть фахово підготувати проєкт для отримання гранту, тобто напряму залучити кошти, які готові виділяти різноманітні іноземні інституції. Нині в області реалізується проєкт посилення правових можливостей громад. ОТГ мають широкі можливості бути підтриманими як громадськими організаціями, такими, наприклад, як Чернігівський громадський комітет захисту прав людини, так і державними установами. Мають можливість отримати юридичну допомогу безпосередньо в нашій громадській організації, юридичний супровід цього питання, якщо в них немає юриста. І ці питання можна вирішити з залученням представників державних органів або органів виконавчої влади на сьогодні. Тобто є можливість створення певних робочих груп, тобто певних механізмів, так, створення з залученням громадськості, з залученням органів державної влади для того, щоб знайти певне вирішення цього питання. Такі державні інституції, як центри вторинної правової допомоги, нині працюють в кожному районі області. У спеціалістів центрів вже є напрацювання, є навички юридичної підтримки людей і є перспективи допомоги новоствореним об'єднаним територіальним громадам. Ну, на даний час у нас ідуть домовленості з об'єднаними територіальними громадами. У нас вже по області нашим чинівським місцевим центрами, нашими колегами Менським, Ніжинським центрами укладаються, іде домовленість, відповідні об'єднані територіальні громади затверджують програми надання безоплатної правової допомоги. Це ті програми, які передбачають виділення відповідних грошей, але які йдуть саме на реалізацію поновлення порушених прав відповідних людей. Тобто це ті гроші, які, наприклад, якщо людина проживає в якомусь далекому селі, вона інвалід, вона не може ходити, наш працівник туди приїздить, здійснюється прийом людей, або працівник нашого центру приїздить з відповідним адвокатом, здійснюється прийом людей, прийом людини, здійснюється прийом відповідних документів і надається вже відповідна права допомоги. Представники громадських і державних установ надають допомогу і у вирішенні найскладніших проблем – земельних. Для цього відпрацьовані конкретні механізми. Це залучення, окрім громадськості, представників Держгеокадастру, тобто тих профільних спеціалістів і установ, які за цей напрям в житті держави відповідають. Тобто є різні механізми, є різні інструменти для того, щоб можна було це питання вирішити. Це на прикладі такого простого, це проведення круглого столу або будь-яких фокус-груп, нарад, чи, я не знаю, будь-яких інших інструментів або методів вирішення питання з залученням саме представників державних структур. Офіс реформи при регіональному відділенні Асоціації міст України працює на Чернігівщині з 2015 року. Там є фахівці з бюджетних, фінансових, юридичних питань. Вони виїздять на місця регулярно і швидко. Ми, можна сказати, живемо постійно у транспорті, тому що, наприклад, у п'ятницю у нас не було ніякого виїзду у понеділок, нам дзвонять у п'ятницю, кажуть, нам дуже потрібна консультація, Козелець. І ми вже зранку у понеділок виїжджаємо до Козельця, там збирається вся весь виконком об'єднаної територіальної громади, і ось вони там починають нас штурмувати десь години дві-три, тобто питання, як правильно оформлювати документацію, як правильно перейти на міжбюджетні відносини, питання, як дооб'єднати територіальну громаду. Тобто запитань дуже велика кількість, тим паче наші консультанти, які працюють на сьогоднішній день в офісі, вони були тими людьми, які допомагали в написанні перспективного плану. Тобто вони насправді компетентні люди і можуть відповісти на багато запитань. Закликаючи до співпраці об'єднані територіальні громади, представники громадських і державних установ зазначають, вони розуміють унікальність кожної громади, тому готові вишукувати алгоритм вирішення проблем кожної окремої з них.